Отримати освіту легше, ніж знайти роботу. Така думка побутує нині. Навіть маючи на руках дипломи з відзнакою, молода людина може зустрітися із труднощами під час працевлаштування. Протягом 7 місяців до Бердівського міського центру зайнятості звернулося 1900 молодих людей віком до 35 років. Загальна кількість перебувала в нас на обліку протягом цього періоду складає 2850 чоловік. Із них 1500 нам вдалося працевлаштувати за сприянням служби зайнятості. Зараз продовжують перебувати на обліку близько 770 молодих людей. Хоч і роботодавці потребують кваліфікованих кадрів, проте молоді не завжди йдуть на зустріч. Їм вигідніше отримати досвідченого спеціаліста. Один із шляхів вирішення цієї проблеми для молодих – дотація, як стимул держави для працевлаштування на перше робоче місце після закінчення навчання. Йдеться про кошти, що надають роботодавцю для покриття витрат на зарплату таким спеціалістам. Відповідно до закону України про забезпечення молоді, яка отримала вищу або професійно-технічну освіту першим робочим місцем з наданням дотації. Дотація надається в разі прийняття на роботу за направленням Державної служби зайнятості молоді на перше робоче місце за отриманою професією, спеціальністю, згідно з переліком професій, що затверджений постановою Кабінету міністрів України. Це допоможе суттєво прискорити і поліпшити працевлаштування випускників. Враховано, що впродовж останніх років помірний дефіцит робітничих кадрів відчувають і будівельна та металообробна галузь. Тому такими професіями, як маляр, муляр, токар, електрогазозварник, слюсаремонтник, а також для інженерів за спеціальностями металорізальні верстати та системи, інструментальне виробництво, обробка металів за спецтехнологіями. Молодій людині віком до 35 років, яка набула саме таку професію, треба звернутися до центру зайнятості протягом 6 місяців після закінчення навчання. Або, якщо вона втратила місце, працюючи за іншою спеціальністю. Цього року знайти роботу таким чином в нашому місті зможуть близько 15 молодих людей, запевнили у центрі зайнятості. Вже звернулося двоє. Я навчалася професійний будівельний ліцей третій на Красній Горі. Ну, я там закінчила маляр штукатур професії, потім мені допомогли знайти роботу. Ну, я прийшла сюди, відправила сюди прогрес-бут. І тут я зараз роблю. Шпаклюєм білим, штукатуром все. Ну, і хотілося б тут затриматися. В принципі, позитивна ситуація для того, і, мабуть, і існує. Центри зайнятості в нашій державі, щоб молодим дітям, які ще не зовсім мають цю практику, щоб все-таки підтримку матеріальну вони отримали і від держави. Цьогоріч у державному бюджеті України передбачено 32 мільйони гривень для надання таких дотацій роботодавцям. Більше 1,5 мільйона з них – для Житомирщини. Дотація надається роботодавці щомісячно. В разі прийняття на роботу на перше робоче місце за направленням Державної служби зайнятості строком на 2 роки. Розмір дотації дорівнює фактичним витратам на основну та додаткову заробітну плату, прийнятої молоді, а найвищу заробітну плату, яка вклалася за всіма видами економічної діяльності у відповідному регіоні за минулий місяць. На сьогодні, говорять у міському центрі зайнятості, середня зарплата подібних молодих спеціалістів на Житомирщині становить понад 1500 гривень. Перелік професій мають розширити.